Діва чиста породила Христа, породила мати сина, але вона невіста, як го породила, та його іскупала, всемогущим створителем його називала, як го називала, так йому співала, чучай, люляй, сине Боже, бо я вже бим спала, усни мамкою усни, на єдну годину закляя ти не принесу Ізраїлю перину, та сину мій сину, де би ти то зробив, і ще не єлем година, як іся народив. Мамко моя, мамко, ти б не вірила, що я створив небо й землю, і всякой створіння, небо і землицю, камінь і водицю, а ще тую ясну звізду, що свіща землицю, тобі сяє.